Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У тернопільських парках знищують кліщів. 12 людей через їхні укуси заразилися хворобою лайма. Від сміття і водоростей чистять тернопільський став. Очистити водойми планують до кінця цього тижня. Роботи ЗНО з української мови та літератури перевіряють у двох тернопільських школах. Як це відбувається? Парки Тернополя обробляють від кліщів. Це роблять 20 працівників комунального підприємства «Профілактична дезінфекція», розповів директор цього підприємства Ігор М'яковський. За його словами, кліщів знищують, бо вони переносять інфекційні хвороби, зокрема хворобу лайма. За червень її виявили у 12 людей, каже завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Авсюкевич. За її словами, ця інфекція уражає шкіру, нервову систему і серце. Що робити, якщо вас вкусив кліщ, та як дізнатися, чи був він інфікований? Дивіться. Тернополянка Тетяна Нагуляк принесла до обласного лабораторного центру кліща, який вчора вкусив її чоловіка. Жінка каже, хоче дізнатися, чи він був інфікований. Ми були в селі, і в понеділок чоловік купався і знайшов кліща на нозі. Кліща ми вийняли самотужки. Кліщів на дослідження приймає помічниця лікаря-епідеміолога Марія Яхніцька. Жінка каже, сьогодні до неї звернулося 11 людей. Бували дні, що було більше. Після вихідних багато йде. Досліджують кліщів у паразитологічній лабораторії. Це робить ентомолог Світлана Величко. Витягується з кліща кишківник на предметне скельце, покривається його покривним фізрозчині, ставиться під мікроскоп і досліджується. Ну, приблизно треба подивитися до 200 полів зору. На даний момент кліщ, який поступив, не уражений. Окрім хвороби лайма, кліщі можуть переносити з будників ще близько 30 інфекційних хвороб, каже завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Авсюкевич. Це і кліщовий вірусний енцефаліт, це і хвороба лайма, анаплазмоз, бабезіоз, ерліхіоз і так далі, тулярімія. Найбільш актуальним захворюванням для нашої області є хвороба лайма. Хвороби лайма на початках – це підйом температури, головний біль. В місці укусу характерна ерітема, вона може бути суцільною, а може бути кільцевидною, яка з часом поширюється. Пізніше приєднуються симптоми ураження опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, нервової системи, ураження шкіри. І якщо не лікувати це захворювання вчасно, воно проходить в хронічний перебіг, приводить до інвалідізації людини і бувають летальні наслідки. Найвищий період активності кліщів з травня до листопада, каже доктор біологічних наук Василь Грубінко. Є спалах популяції. Це загальноекологічна закономірність. В результаті появи нового виду він не має конкурентів, які би його знищували і контролювали його чисельність. Він тут себе дуже добре почуває в наших кліматичних умовах і має, очевидно, достатньо поживи. І от цей спалах популяції привів до їх такої величезної кількості. Сьогодні в Тернополі від кліщів почали обробляти парк імені Тараса Шевченка. Це роблять з допомогою пневматичного мото- та електричного оприскувачів. Обробляємо дерева до 1,5 метра, бо вони переважно знаходяться на стовбурах дерев і так, як то кажуть, більше в затінку кліщів. До сонця кліщів так нема. І ми траву обробляємо, дерева, кущі. Для знищення кліщів у парку імені Тараса Шевченка використали близько 500 літрів розчину, розповів директор тернопільського підприємства «Профілактична дезінфекція» Ігор М'яковський. Ми проводимо обробку препаратом інсектоакарицидним, тобто препаратом, який діє на кліщів, розрахований суто на кліщів, на інших комах є безпечним. Розчин має залишкову дію. Залишкова дія – це 1,5 місяці від часу оброблення препарату. Він має контактну дію, тобто даний розчин безпосередньо потрапляє на комаху і спричиняє її загибель. За словами Ігоря М'яковського, завтра від кліщів оброблятимуть старий парк. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Вперше цього року парки Тернополя обробляли від кліщів у травні, каже заступник начальника об'єднання парків Тарас Дячун. За його словами, тоді оприскували 5 парків міста. Це парк імені Тараса Шевченка, Відродження, Топільче, Старий парк і Парк здоров'я. З початку року у лабораторному центрі дослідили 1400 екземплярів кліщів, зокрема за останній тиждень 134 кліщі. З них у 34 виявили збудників хвороби Лайма, розповіла завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Авсюк. У 34 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це найбільша кількість нових випадків COVID-19 з початку цього тижня. Захворіли люди в Тернополі та 9 районах. Тернопіль 11, в тому числі 3 медичних працівники, Монастирський район 1. Шумський район – 1, в тому числі 1 медичний працівник. Тернопільський район – 3, в тому числі 1 медик. Бучицький район – 1 випадок. Зборівський район – 1 випадок. Чотківський та Гусятинський район – по 3 випадки. І Збаразький район – 7 випадків, в тому числі 1 дитина. 25 жителів Тернопільщини одужали від коронавірусу за добу. Летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. За його словами, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 268 людей. Всього з початку пандемії цим методом в області обстежили 26301 особу. Це дослідження, каже Володимир Паничев, допомагає виявити хворобу у перші дні інфікування. Загалом з початку пандемії в області зареєстрували 2142 випадки COVID-19, з них 1326 людей вже одужали, померла через ускладнення 31 особа. Від водоростей і сміття очищують Тернопільський став. Сьогодні це робили на двох локаціях – поблизу острівка Чайка, що у парку Тараса Шевченка, і поблизу Надставної церкви, розповів заступник начальника комунального підприємства об'єднання парків Тарас Дячун. За його словами, чистять водойму 5 працівників цього підприємства. Більше про очищення ставу Тарас Бурак розповість. Поблизу острівка Чайка працівники об'єднання парків на катамаранах витягують зі ставу водорості. Переважно водорості, тому що вони дуже густі і не тягнуться. А поки всякий мусор. Також очищують водойму поблизу Надставної церкви. Сміття та водорості з Тернопільського ставу витягують декілька разів на рік, каже заступник начальника підприємства об'єднання парків Тарас Дячун. Цього разу водойму почали чистити через те, що тернополяни повідомили про бруд і неприємний запах. Це як додатковий захід, включно з більш інтенсивною роботою аераційних фонтанів, які спрямовані на попередження цвітіння і неприємного запаху на набережній. Щоб зменшити цвітіння водоростей на водоймі, до 13 липня цілодобово працюватиме аераційний фонтан, каже начальник міського управління благоустрою та екології Олег Соколовський. На різних товщах води, біля самого правого берега, так, розміщені водозабірники, які качають цю воду, викидають вверх на 3-4 метри, довжина 9 метрів струї, і коли летить, він насищається киснем і воно попадає назад у воду. Тому дана прибережна смуга починає насищатися киснем. Отже, там значно гірше будуть розвиватися синьо-зелені водорослі і не буде так званого цвітіння, або буде значно його менше. Це не вирішить питання 100%, але це суттєво приглушить розвиток цих синьо-зелених водоростів і менше буде токсин в воді. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповів, як впливають ці водорості на екологічний стан водойми. Дають колір, а тому що вони синьо-зелені, тому вони так і називаються. А виділення цих синьо-зелених водоростей – це там приблизно 700 індивідуальних речовин. Вони вбивають зелені водорості, інші рослини і тварини, в тому числі зменшуючи кормову базу для риб, і вбивають риб і так далі, тому подібне. От в зв'язку з чим формується ось така ситуація і по запаху, і по вигляду, і створює загрозу навіть в якихось моментах для здоров'я людей. Алергічні реакції, як мінімум, ту воду ні в якому разі не можна ковтати, якщо купатися.
Очистити став від водоростей планують до кінця цього тижня, розповів Тарас Дячун. Це робитимуть на причалах біля мікрорайону Дружба та біля парку Тараса Шевченка. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі розпочали перевіряти роботи зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Про це розповів відповідальний за ЗНО Юрій Шайнюк. За його словами, перевіряють лише твори абітурієнтів, бо тестові завдання сканують за допомогою комп'ютера у Києві. Як оцінюють роботи, бачила Діана Ярошенко. Це четверта тернопільська школа. Тут перевіряють твори учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. В 35-му кабінеті школи працює екзаменаторка Оксана Бурага. Насамперед маска заважає. Важко дихати і це дискомфорт створює такий. Цьогорічна тема власного висловлювання – як можна бути патріотом, живучи поза межами своєї країни, каже старша екзаменаторка Галина Дідук. Справа в тому, що наші діти повинні, крім того, щоб розкрити тему, ще навести приклади з літератури і з історії або особистого життя. І це така благодатна тема для того, щоб можна було використати приклади з літератури, і особисте життя. У нас тим більше, що у нас на Західі, ми не знаємо, правда, чиї роботи ми перевіряємо, бо тут дуже багато російськомовних таких текстів, видно десь з Східної України. Але для нашої Західної України ця тема є досить актуальною. Спочатку ми перевіряємо червоною ручкою, а потім, наприклад, контейнер я отримала. А потім, коли ми перевірили, ми його здаємо і беремо іншої групи, що кожен має бачити свій код. І тоді зеленою ручкою перевіряють зовсім інші вчителі, які не знають, хто перевіряв цю роботу. Це вже йде перехресна перевірка. І якщо не сходяться роботи, тоді перевіряє старший ще екзаменатор третій раз. Над перевіркою творчого завдання в четвертій школі працює 7 груп. У кожній з них 10 вчителів та один старший екзаменатор, розповіла відповідальна за пункт перевірки Оксана Колянда. За її словами, отримали 5744 роботи. Перевірка може тривати тиждень. У цьому кабінеті зберігають роботи. Їх охороняють цілодобово, каже охоронник Володимир Король. Мені представляють вчителів, я знаю, які вчителі, тоді я віддаю. Ключі в мене є, я теж ключі віддаю. А ось це п'ята школа Тернополя. Це другий пункт у місті, де перевіряють роботи зовнішнього незалежного оцінювання. Тут також працює 7 груп вчителів, повідомив відповідальний за проведення ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Максимально за власне висловлювання учасник ЗНО з української мови та літератури може набрати 20 балів, каже старша екзаменаторка Майя Кондарєва. Перший тип робіт – це роботи, які не написані, тобто немає жодних позначок у бланку «Б». Звісно, вони всі оцінюються нулем балів, але дивляться його два екзаменатори і кожен виставляє свою позицію. Другий варіант, коли робота менше 100 слів, її теж оцінюють обидва екзаменатори, втручається і старший екзаменатор, кожен перелічує відповідну кількість слів і проставляє також 0 балів за всіма критеріями. Екзаменаторка Наталія Коник каже, перевірила 13 робіт. Є досить цікаві твори, де учні дуже вдало вміють підібрати приклади, аргументувати. Вже є такий особистісний власний досвід. Але вже і почалися веселинки, ось дивлюся. Камінний хрест Івана Котляревського. І таке буває. У цій школі мають перевірити 5750 бланків з творами, розповіла відповідальна за цей пункт Зоряна Гуцул. Загалом у двох тернопільських школах перевіряють бланки 150 вчителів, каже відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Це досить відомі і досить якісні в підготовці вчителі української мови і літератури з категорії не нижче першої. Як правило, це вчителі з вищою кваліфікаційною категорією, а також із званнями старший вчитель чи вчитель-методист. Ця перевірка триватиме в залежності від того, скільки в нас буде заповнених бланків, тобто ми не можемо цього ще знати, але ця перевірка відбувається відповідно до тих рекомендацій, які нам надіслані Українським центром оцінювання якості освіти. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбулося 30 червня, розповів Юрій Шайнюк. За його словами, з Тернопільщини на нього зареєструвалися 10282 абітурієнти. Результати мають розмістити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти до 25 липня.
25-річна Марія Здорове, щоб здійснити мрію своєї матері, стала поліцейською. Два роки жінка працювала патрульною, сьогодні вона лейтенантка ювенальної превенції Зборівського відділення поліції. Працює з дітьми та перевіряє сім'ї, які на обліку у поліції. У Всеукраїнський день працівника ювенальної превенції Марія Здоровега розповіла про свою роботу. Марія Здоровега живе в селі Оліїв на Зборівщині. Жінка каже, любить коней. Має конячку Айру, на якій їздить верхи на роботу. Щодня вона відвідує дітей у селах Цебрів, Озерна, Озерянка та Панасів Зборівського району. То підлітків їздить разом із дільничими офіцерами. На них можемо вплинути, ми можемо їх перевиховувати, ми можемо підійти їх пожаліти, ми можемо просто поцілувати, обійняти, і їм це буде достатньо. Зі старшою категорією ми проводимо профілактичні бесіди, спілкуємося, що можна вчиняти, а що не можна. І це, напевно, найкраще, тому що ми виховуємо наше майбутнє. Вдома вона може і конем їхати, і на городі вона може бути, вона кругом може бути. В клубі вона з молоддю теж вона общається і допомагає багато селу. А це відділок, у якому працює Марія Здоровега. Сюди прийшов школяр Марк Дяченко. Мені дуже сильно подобається, коли ми приходимо в поліцію. Ми з ними граємо в різні цікаві ігри. Вони нам розказують про правила дорожнього руху, як себе правильно поводитись. І взагалі поліцейські наші ліпші друзі. Артем Колодій, начальник Зборівського відділу поліції, про роботу лейтенантки Марії розповідає так. Відповідально ставиться як до своїх службових обов'язків, так і відповідально та з повагою ставиться до дітей, з якими вона працює. Діти це бачать, діти це відчувають. Марія Котенко, новини на Суспільному, Тернопільщина. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. Залишайтеся із Суспільним.